Доброго вам здоров'я, шановні телеглядачі. Ми раді вас вітати у нашій медичній передачі «Здорові будемо». Не тільки влітку, а й взимку ми зазвичай інколи спостерігаємо у себе підвищену втомлюваність, депресію, головний біль та інші негаразди у організмі. І навіть не здогадуємося, що причиною таких наслідків може бути зниження компоненту крові. Сьогодні ми поговоримо про гемоглобін, що це, яку користь воно приносить нашому організму. Знайомтеся, гість нашої студії, головний лікар Центру первинно-медико-санітарної допомоги номер 1 міста Хмельницького Валентина Гасаль. Валентина Григорівна, і все ж таки, що таке гемоглобін і до чого він відноситься? Гемоглобін – це білок, який зв'язується з залізом. Міститься він виключно у еритроцитах і має таку функцію, як транспорт кисню з капілярів, які оточують наші альвеоли в легенях. Транспортує кисень до тканин. В тканинах відбувається обмін і замість кисню приєднується до нього вуглекислий газ СО2 і за допомогою венозної крові знову ж таки транспортується в легені і видихається. Яка норма повинна бути у чоловіків, у жінок, у дітей? Норми різняться для чоловіків, для жінок, і для вагітних жінок, і так само для діток. 120-140 грамів на літр – це норма для жінок. 135 грамів, 160 грамів на літр – це норма для чоловіків. А в діточок малесечких буквально кожен день життя має вплив на рівень гемоглобіну. Так, існує такий гемоглобін, називається він фетальний. З перші 3 дні життя може сягати цифр 225 грамів на літр. І далі поступово до досягнення дитиною певного віка цей фетальний гемоглобін заміщується на звичайний і вже нормативи ці наближаються до нормативів дорослих людей. Але в залежності від віку також трошки вищі, ніж по досягненню 18 років. Ну і все ж таки, які фактори впливають на коливання норми в організмі людини? Я хочу звернути увагу наших слухачів, можливо, на такі фактори, яким вони не придають великого значення. Можливо, шукають причину якусь таку високу, а насправді це може бути елементарна кровоточивість ясен. Так, якщо за день втрачається до 6 мл крові, організм сам вже не може подолати таку крововтрату, і хронічна така крововтрата може призвести до зниження гемоглобіну і анемії. Так само і геморой, виразки хронічні, ерозії. Також велике значення має і робота нирок, так як у нирках виробляється такий фактор, як еритропоетин, і який сприяє формуванню еритроцитів, які містять саме цей гемоглобін. Також ендокринологічні захворювання, такі як гіпотиреоз, там одною з ознак є високі шої і низький рівень еритроцитів і, відповідно, ж гемоглобіну. Сьогодні наша передача «Як знизити рівень гемоглобіну, як підвищити рівень гемоглобіну і покращити склад нашої крові». Про це згодом. А зараз дивимося сюжет. Що ви чули про низький гемоглобін? Чесно, знаю, що це погано. Анемія називається, коли низький гемоглобін. Погано, треба лікувати. В залежності, якщо його мало чи багато, то він впливає на здоров'я людини. Чула, що треба прививки всі робити і все. А які норми гемоглобіну? Не знаю. Понижений число еритроцитів в крові. Сама хворію до сих пір, я не знаю, чим його підняти, врачі говорять, їсти то, їсти сьо. Звісно, в мене двоє дітей, я не можу всього купити, того, що мені запропонували. Купляю, але не так часто, скажімо, але до сих пір він в мене щось не піднявся, той гемоглобін. Підвищує залізом, уколами, правильним їдою, дієтою і відпочиваю.
І так піднімаю. І ще таблетки железу. Як поповнити запаси заліза в організмі? Гречка, яблуко, м'ясні продукти треба їсти. Ну, ікру, кажуть, чорну. Печень, риба, красна, чорна ікра. Думаю, вітаміни, фрукти, яблука і овочі теж. Ви їстеї? Да. Треба їсти вітаміни, яблука. Яблочко одно не дасть нічого. Одно яблочко не дасть. Треба питатися хорошо, у кого анемія. Обычно анемія буває після кровопотери. После этого вот нужно восполнить кровопотерю, нужно... И поменьше стрессов, мабуть. И поменьше стрессов, да. Это главная причина всех заболеваний, стрессы. І тиска, і інсультів, і всіх хотів. У мене така була проблема, то гав'яжа печінка, гранати, цитрусові. Гранати їсти, сок гранатовий пити, щоб підвищувати гематогенки в аптеках купляти. Печінка, звісно, печінка, буряк, яблука, але такі зараз продукти, що треба трошечки допомагати тим продуктам. Мені шкода свого здоров'я тратити просто на таблетовані препарати. Вони дуже зараз дорогостоящі, але мені... Мені просто жалко, чесно вам скажу, кошти, тому що дуже подорожали препарати, і мені це, от як мені, молодій людині, мені це не по кишені. Які людина буде відчувати симптоми при зниженні гемоглобіну? І куди їй треба звернутися, які здати аналізи, щоб вона знала, що робити надалі? Найчастішими симптомами, які можуть бути при анемії, і відповідно зниженні гемоглобіну, це може бути запаморочення, головокруження, як у нас частіше вживають такий вираз. Також може бути поганий ріст нігтів, поганий зріст волосся, блідість шкіри та слизових, підвищена втомлюваність, може бути навіть поганий сон. Часто у діток буває енурез, у дорослих може бути закрепи, так як гемоглобін – це наші м'язи, це наші сфінктери і так далі. Для того, щоб визначити рівень гемоглобіну, вам потрібно звернутися до вашого дільничного лікаря, педіатра, терапевта, сімейного лікаря. І такі аналізи виконуються... будь-які лабораторії роблять визначення гемоглобіну, що є, і якщо з формулою, то кількість еритроцитів можна подивитися. Дуже прості. А чи існує така певне харчування для того, щоб цей гемоглобін протягом всього свого життя тримати у нормі? От ми послухали наших містян. Я хочу зауважити так, як мене колись вчили в інституті і на інтернатурі. Якщо у вас вже значно знизився рівень гемоглобіну, ви маєте звернутися до лікаря, обстежитися. І найперше, що потрібно зробити, це потрібно усунути причину. Усунути крововтрату, можливо, підлікувати ваше хронічне захворювання. І так, як нас вчили, харчовими продуктами гемоглобін підняти з низького рівня неможливо. Потрібно вживати препарати заліза. Але хочу зауважити, що також вам має їх призначити лікар. Тому що бувають анемії, які виникають через дефіцит фолієвої кислоти і вітаміну В12. В таких випадках препарати заліза приймати не можна. Краще засвоюється залізо з продуктів тваринного походження, а не рослинного. Тут люди називали, наприклад, там, буряк, гранат, будь ласка, вживайте. Це можна підтримувати нормальний рівень заліза. Але для того, щоб відновити, наприклад, підняти його там з 80, з 90 грамів на літр до нормальних цифр, мають бути призначені препарати заліза. І бажано, щоб це були препарати заліза саме двовалентного. А до яких ускладнень можуть призвести, наприклад, низький гемоглобін і надто високий гемоглобін? І при яких захворюваннях? Це часто буває. Дякую за запитання. Чомусь в нас зазвичай більше звертається увага на низький гемоглобін. Так. Так, але як і низький гемоглобін, так і занадто високий не є нормою. Наприклад, може бути високий рівень гемоглобіну і еритроцитів
в людей, які живуть в високогірних місцевостях, це як компенсація. Більше рівень гемоглобіну, краще захоплюється кисень, так як там всі ми знаємо, що там трошки знижений тиск кисню і менше його вміст. На жаль, високий рівень гемоглобіну може бути і при хронічних захворюваннях легень, коли вони супроводжуються дихальною недостатністю. Також при хронічних серцево-судинних захворюваннях, коли є серцево-судинна недостатність, організм таким чином намагається справитися з гіпоксією. І також є таке захворювання, як еритремія, коли це вже злоякісне вважається захворювання, коли високий рівень еритроцитів, гемоглобіну. Там також підвищуються і інші розки крові, і тромбоцити, і лейкоцити. Ця хвороба потребує лікування. Тоді в людини гіперемоване обличчя, можуть бути ускладнення різного характеру. Це вам краще розповість ваш дільничний лікар, якщо у вас виникне така проблема. Як ви займаєтеся, так, ваші поради до самолікування, тому що ми любимо самі собі ставити діагноз. Аптечні працівники допомагають нам в цьому, які препарати придбати, чи це правильно? Я взагалі надзвичайно проти самолікування. Нас, дякувати Богу, в місті є достатнє забезпечення лікарями первинної ланки, тому раджу звернутися до лікаря. Купувати препарати в аптеці чи не купувати – це ваш вибір, але ви маєте звернутися до лікаря, можливо, перевіритися, можливо, навіть прості паразити, аскаріди якісь також можуть привести до зниження рівня гемоглобіну, і поганого самопочуття, і нудоти, і втомлюваності. А ви підете в аптеку, послухаєте поради провізора, фармацевта, дасть вам дорогий препарат. І крім того, хочу сказати, що купите ви препарат на один місяць. Якщо анемія важка, то препарати заліза потрібно приймати не один місяць і навіть не два. Курси йдуть квартал, півроку. Раджу звертатися до лікаря. Ми вам дякуємо за корисні поради, і я сподіваюся, що наші телеглядачі обов'язково звернуть на них увагу, не будуть займатися самолікуванням і будуть звертатися в медичні заклади за кваліфікованою медичною допомогою. Дякую вам за увагу, на все добре.